Все готово у нас до наступного поєдинку. Центральний поєдинок першого туру. Мальфар Хотів проти Б1.
Передача Лущик. Грає на партнера. Буйневич віде на Лущика. Момент не забиває. Хотів. Зараз Мольфар атакував, відбивається Б1. Лавриш. Лавриш вибігає. Контратаку Б1. Сірий. Сірий намагався віддати партнеру. Не проходить з Гартюки. З Гартюк. Далі на Лавриша. Довели цю атаку до удару. Вище воріт. Хопання, Брильов. Брильов. Момент! І це пенальті! Це пенальті! Ну і зараз... Пенальті буде виконувати Б1. Удар 1-1. 1-1. Згортюк зрівнює рахунок. Ну ось так, Б1 на 10-й хвилині поєдинку зрівнює рахунок. Штрафний в центрі поля. Мольфар виконує. Довга передача вперед. Чусь. Роман надійно грає. Боротьба. Басік. Переведення праворуч не проходить.
Ощик. Ощик, довге переведення вперед, тут Згортюк перший на м'ячі, знову Ощик. Басік, боротьба в центрі, і Сірий перехоплює. Ну і чисто зіграно, походить передача Космина на партнера, Вавриш. Удар задньої дистанції, м'яч в воротах, Космина робить рахунок 2-1. Ну все-таки встигає Дмитро Космина вставити гол у цьому епізоді, і 2-1, Б1 попереду, ось такий гол. Романенко з м'ячем, Іван вибиватиме вперед. Ну що, 2-1, ось так поки що після того, як вийшли вперед гравці Мальфара. Згортюк. Передача чудово вперед на Сірого, але на випередження грає голкіпер Мальфара. За боковою Б1. Простріл. Небезпечно. Сірий. Сірий пробиває з лівої. І м'яч іде на кутовий. Ну що, ще один стандарт. Заробляє команда Б1. Удача на місці голкіпер Мальфара. Мальфара з м'ячем. Шукає на кові дати. Проходить передача ліворуч. Кравчук на партнера. Простріл. Ну і на місці. Роман щось забирає в руки. Кидання ліворуч, Гровенко. Гровенко приймає. Ну, зараз Б1 переходить в позиційну атаку. Навіс перший на виході. Голкіпер Мальфара. Боковий аут.
Басік. Згартюк проти нього. Аут. За боковою. Згартюк за боковою, вкидає на Фадєєва. Фадєєв вперед на Касміно. Дмитро не встигає на цю передачу і відворіт Мольфар починатиме нову атаку. Щось вперед. Скидка, Горовенко класно зараз прокидає Кравчука, Брильов. Касміна. Боротьба, Брильов. Вперед на Лущика, Лущик. Скидає партнеру. Куйневич. Куйневич знову на Лущика. Лущик. Лущикар на майданчику. Лущик пробиває. М'яч від рикошету йде на кутовий. Ось так зараз Мольфар Хотів заробляє стандарт. На 19-й хвилині нашого поєдинку за рахунку 1-2. Команда Мольфар буде виконувати кутовий. Подача. Щусь. Параут. Смина. Смина і фолить Поліщук проти нього. Ну і зараз Юрій Сірий буде виконувати штрафний, небезпечний момент. Команда Б1 має на 21-й хвилині поєдинку. Сірий удар. Поліщук переводить на кутовий. Вавриш забирає Романенко в руки. Передача ліворуч на Буйневича, той не встигає. Ну і дворіт показує арбітр в цьому епізоді. М'яч виходить від гравця Мольфара. Бородин починатиме нову атаку. Роман Чусь. Один із кращих голкіперів минулого сезону. Він буде доводити м'яч вперед. Передача. Боротьба, Брильов.
Проведення праворуч, Буйневіч, момент, Буйневіч не вдається прокинути, там Максим Горовенко повертається, відпрацьовує в захисті, підбирання, Басік, продовжується атака, ну ось після цього арбітер дає паузу, зупиняє. Поєдинок на газоні гравець Мальфара. Небезпечно голкіпер Мальфара вибивав, там Вавриш ледь не зрізав у ворота. Ще один гол. Сірий, праворуч, Вавриш, на перехопленні Брильов. Ще одне вкидання, ауту, боротьба, підбирання за Б1. Заблоковано, Ущик. Момент і Одномаренко забирає в руки. Передача праворуч. Басік. Скидає Кравчуку. І Кутовий заробляє. Команда Мольфар. Ярослав Кравчук буде виконувати навіс. Подача. Басік намагався пробити. Не вдається, як слід, Артему в цьому епізоді попасти по м'ячу. І в підсумку відворіт. За боковою кидатиме Б1. Згортюк. Кидає туди в центр. Вавриш вдається прийняти. Скидка Сірому. Сірий пробиває з дальньої дистанції. Брильо блокує. Ущик розвертається. Ліворуч на Басіка. Басік ще далі. Удар з дальньої дистанції Ущика. Вище воріт. Yeah.
За боковий аут. Фадєєв. Фадєєв повертає щось. Роман поки що не поспішає. Дача Брильов. Брильов перший на м'ячі. Аут, вкидання за боковою. Ну, у нас підходить до завершення. Тайм перший, поки що мінімально Б1 попереду. Лущик пробиває! Басік не встигає на цей простріл. Ну, небезпечно зараз було в карному майданчику Б1. Момент, Брильов. Брильов. Боротьба, простріл. Фадєєв вибиває просто вперед. І від воріт Б1 буде починати нову атаку. Роман щось розіграє з Артюком та й далі. Ось. Передача на Лущика не проходить. Одна Романенко забирає в руки. Починає нову атаку. Фадєєв. Перший на м'ячі. Грає на Гровенка. Гровенко ще далі. Боротьба. М'який проти Гровенка. Гровенко підбирання. Лавриш, Лавриш, можливо і пробивати з цієї дистанції, там Касьміна на партнера, удар! Одно Романенко рятує в цьому епізоді. І на цьому темп перший завершується 2-1, Б1 попереду. Перерва і повернемося в другому таймі. Касьміна починає з центру. Ну і то давайте дивитися за подіями в таймі номер 2. В першому таймі, нагадаю, Артем Басік на 5-й хвилині з передачі Лущика відкрив рахунок цьому поєдинку. Далі пенальті, який впевнено реалізував Максим Згартюк на 10-й хвилині. Ну і Косьмина з передачі Миколи Згартюка забив, власне кажучи. Поки що переможний гол станом на цю хвилину. Передача в центр. Класно віддає на Вавриша. Вавриш на партнера. Косьміна. 3-1. Дмитро Косьмина забиває зараз на 32-й хвилині третій гол Б1, і гості вже на два голи попереду.
Ну і пенальті зараз заробляє Лущик. Пенальті, ворота, Б1. Що зараз для Мальфара 33-я хвилина, шанс відігратися. Хто буде бити? І Лущик буде пробивати сам. Лущик проти Щуся. Стійка, добивання! Ще одне пенальті. Ну і зараз Гортюк фолить. Ну зараз варять, так розумію, хочуть переглянути. Правці Б1, чи був дотик голкіпера, чи ні? Отже, пенальті. Ворота Б1. Б1 брали вар стосовно того, чи не було, мовляв, пенальті. Ну і тепер уже Буйневич буде пробивати. Віталій Буйневич проти Романа Щуся. Удар і м'яч в ворота. 3-2. Мольфар таки забиває. І Мольфар відігрує. Один гол. Фадеев. Ну хорошо, куда? Вот и никого. Нет! Вот и никого.
Наступай, наступай на мяч. На роботу. Розстріл небезпечний, як же зараз Мальфар не забиває. Стоп, ти чого, роботи? Що право? Право! Щось, передача вперед, Косьмина, Гровенко. Далі на партнера, простріл. І м'яч іде. На кутовий. Удача. Сірий в карному майданчику. Простріл. Небезпечно. Ушик іде на партнера. Бауден з м'ячем, можна переводити праворуч. Ну, затягнув Горовенко. Лущик, іде ліворуч партнеру. Можна ще далі вперед. Тут перехоплення Б1. Андрій Вавриш розганяє контратаку своєї команди. Грає на Юрія Сірова. Сірий в центр. Повертає з Гортюку. З Гортюк на Вавриша. Втрата м'яча. Не вдається Вавришу прийняти. Фол проти шостого номера. Недашківський Олександр тут був в епізоді. І Олексій Поліщук біля м'яча. Зараз штрафний удар від Олексія Поліщука. Давайте дивитися цим епізодом. Косміна та Згартюк сінці пробиває, Поліщук щось рятує, добивання Недашківський, блокують захисники Б1, Поліщук на випередження, можна грати, Гровенко, Гровенко вперед на партнера, Згартюк небезпечно, заблокували гравці Мольфара, Ущик. Сірий проти нього. Можна грати. Згартюк грає вперед. Сірий. Продовжується атака Б1. Юрій Сірий пробиває. І одна Романенко забирає. В руки надійно вкидає. На ося ось ліворуч. Дашківський. Проведення в центр. Заблокований цей удар. Заходи! Давай! Біги, так!
Кидання. Ні, все-таки кутовий, там не аут. Чи аут? Аут. Кидання за боковою. Боротьба, дальній постріл, блокують гравці Мальфара. І б один знову з м'ячем. Роман Щусь. Можна грати вперед. Простріл і кутовий заробляє Б1. Простріл. Відбувається Мальфар. Один швиденько розіграли, Вавриш. Передача вперед на Касміну, невдало. Штрафний на користь Мальфара. Брельов вперед там щось спокійно забирає в руки. Поліщук, перехоплення від Поліщука. Поліщук на партнера. Можна грати, Вавриш втікає від м'якого, грає вперед і за боковою Б1 буде вкидати. Брельов. Правильно, партнера, вкидання за боковою. Щусь перший на виході вибиває вперед. Знову Романенко забирає вперед. Заміна Мальфара. Передача на Брильова. Брильов пробиває, не влучає в цьому епізоді. Що, непоганий зараз момент був. Гра, Боже, гра!
Ущик. На Романенко. Вперед на Басіка. Там ледь згортюк. На перехоплені. Ущик. Горовенко проти нього. Ну і тут фіксує арбітер. Таке порушення права. Фол. Даня Поліщук, підбирання на Басіка, Мальфар зараз в атаці. Басік залишав партнеру, тут до Брильова, Брильов. Брильов пробиває, і м'яч іде на кутовий, на дальній стійці. Олексій Поліщук був, м'яч до нього не долітає. І кутовий, Мальфар подаватиме кутовий. Подача. Відбувається Гравенко. Грає на Сірого. Сірий. М'яч в полі. Можна грати. Сірий. Ліворуч на Касміну. 3-2 вихід. Касміна пробиває. Ущик блокує. Ще далі Сірий. Микита Мягкий чудово зараз в захисті відпрацював. Басік. Басік. І м'яч іде на кутовий. Басік, Басік пробиває, заблоковано. Перехоплення Б1. Чудова передача в центр. Одно Романенко виходить і забиває Б1. Зараз ловить на помилці Олександр Кітманов. Він забиває четвертий гол. Давайте дивитися, яка хвилина. Хвилина у нас 51-ша. 2-4 стає рахунок. І Кітманов забиває четвертий гол. Б1 попереду і, безперечно, перевага в два м'ячі. В такому матчі складно буде відіграти. Давайте подивимось, хто віддав гольову передачу цю на Кітманова. Да, да, да.
Ну, якщо не помиляюсь, Максим Згортюк віде голову передачу. Момент Басіка! Щось рятує. Ушик. Ушик, продовжується атака. І м'яч іде в аут. Забирає щось спокійно в руки, починає нову атаку, щось вперед на Кітманова, Кітманов, скидка, Касьміна. Зараз зіткнення з голкіпером. Одна Романенко в цьому епізоді. І Роман щось отримає упередження в цьому епізоді. Бачу вперед, Фадєєв бореться проти Дашківського. Щось вибиває вперед. Боротьба в центрі. Вариш. Там на Кітманова, Кравчук проти нього веде боротьбу. Фол проти Кравчука. Вавриш. Б1 з м'ячем. Передача на Кітманова. Перехоплення, Кравчук не проходить. Пас вперед, Згортюк. На Гровенка. Гровенко вперед на Кітманова, Поліщук там перехоплені. Олексій вперед на Басіка, не точно. Щось вибиває вперед. Касьміна пробиває, невлучно. Все, прийма, прийма, ліва рука,
Кутовий заробляє Мальфар. Подача. Вибиває Фадєєв. Ну і там Кітманов набирає швидкість на правому фланзі. Кітманов ліворуч Горовенко. Кітманов переводить ліворуч, не проходить це переведення. На Романенко грає на Поліщука. Поліщук ліворуч на ося, ось. Дві хвилини до завершення поєдинку. Зараз Б1 дуже близький до вдалого старту, до перемоги над Мальфаром відразу в першому турі. На Романенко грає на партнера, Недашківський. Недашківський в центр, Буйневич. Буйневич залишає ліворуч. Дальній постріл і заробляє кутовий Мальфар. Романенко, передача туди вперед на Недашківського, Фадєєв надійно його сьогодні охороняє і щось забирає в руки. Басік, Басік праворуч, Басік з м'ячем, Вавриш. Поліщук, ліворуч, простріл, Кравчук пробиває повз ворота. І Роман Чусь не поспішає вводити м'яч. Команда Б1, ну менше ніж хвилина до завершення поєдинку. Близька до здобуття перемоги над Мальфаром в першому турі нового сезону чемпіонату Києва Diamond League. Зараз це атака Лімфанго, Мальфар. Одна з заключних атак цьому поєдинку. Мальфар в карному майданчику, простріл, небезпечно, Брильоп щось рятує. Ну і зараз момент, де Роман щось врятував свою команду. І на цьому поєдинок арбітр завершує. Б1 перемагає 4-2.